Валентина Приймак мешкає у багатоквартирному будинку на вулиці Коновальця у Рівному. Жінка показує нам свої квитанції за тепло за останні кілька років. Звернула увагу на платіжку листопад 2016-го. Стоїть кількість гігакалорій, я помножила, тут стоїть сума 922,27, я помножила, виходить 578,89 копійок. Ось сума, яку вони зняли зайву. Так, це можливо, якась помилка, можливо, десь не врахували якусь ще площу загальнобудинкову, там, тобто тут, але загальнобудинково повинні платити повинна ОСББ. Тут треба вияснити в управляючій компанії, взяти всі дані, звірити. Завищеної ціни взагалі немає, тому що розклад, оскільки є в будинку комерційний прибор обліку, прилад обліку, то відбувається розподіл відповідно кількості потраченої теплової енергії на всіх споживачів, які проживають в даному під'їзді чи в даному будинку. Формула і механізм розподілу для всіх однакові, відповідно до метрів квадратних, на яких проживає даний споживач. Встановлений комерційний прилад обліку, який постійно контролюється перевіркою. Також пані Валентина обурюється тим, що у платіжках за тепло не вказані показники загальнобудинкового лічильника та написала запит в управління житлово-комунального господарства. Із Рівне теплоенерго їй надали відповідь. Не вказано кількість теплоносія. Тобто гігакалорій. А взагалі, як тут стоїть кількість, от, то множиться на цей тариф, і ми ділимо на площу будинку і можемо самі визначити, чи так сума, чи не так. Ця жінка вже пише більше 20 звернень, вона скаржиться постійно про те, що були зроблені неправильні розрахунки, чи як робилися ці розрахунки, якими постановами формується тариф. Ми постійно з нею ведемо переговори і постійно їй надаємо роз'яснення. Якщо хоче знати пересічний споживач, скільки теплової енергії споживання відбулося цього самого будинку, по-перше, він може отримати ці дані, звернувшись до нас, а по-друге, отримати їх відповідно у старшого по дому, який передає нам ці показники. Управляючої компанії чи в ОСББ повністю є інформація про весь метраж. Ну, так а чому вона хоче цей показник від Рівне теплоенерго, а чому вона не бере його в управляючої компанії? Управляюча ж компанія займається тим, що лічильник, по суті, обслуговує, знімає звідти дані і передає їх. Оксана Туз, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне.